OMTV.ua про головне. Главный евродипломат Боррель только что буквально. Он заявил, что Путин и Трамп точно победят на выборах. А Европе в этой связи пора просыпаться. Мы воюем ни с какой Украиной. Украину мы, как таковую, победили в первые 2-3, сколько там дней, когда взяли Гостомель. Так вот, сейчас идет война с НАТО на территории Украины. В Риге, в Вильнюсе вдруг появляются вежливые люди. Калининградская группировка российской армии и белорусские вооруженные силы перекрывают Свалковский коридор, соединяются и изолируют НАТО и Польшу от прибалтийских стран. Новое правительство в Эстонии, в Латвии, в Литве провозглашают. Эстонская Народная Республика, Латвийская Народная Республика, Литовская Народная Республика. Начинаем с совершенно безумной сенсации. Шеф Пентагона Ллойд Остин заявил, что в случае поражения Украины НАТО начнет войну против России. Это официальное и публичное заявление, слова не вырваны из контекста. Пусть он именно так и сказал, видимо, предлагая России сдаться на Украине сегодня, чтобы на нашу землю не пришли натовские солдаты завтра. Страны Балтии. По мнению руководителя американского военного ведомства, вступят первыми в эту войну. Да, ну я, конечно, хотел бы про экономику поговорить. Приятно порассуждать, какие нас ждут процентные ставки в банках. Но сложновато, конечно, это делать после таких новостей, действительно, и слушая Остина, и читая расшифровку немецких генералов, их обсуждений, и слушая Макрона. Тут тоже, действительно, вопрос серьезный. Получим ли мы назад деньги из банков, если вот эти сценарии начнут ставки, если горизонт планирования, да, время подлета вчера ракеты. Мы с вами про будущее долгое говорили, и вот такая возникла ситуация. И я к этому, вы знаете, не отношусь так вот с таким вот легкой иронией, там типа Байден старый, Остин больной, Макрон, наоборот, слишком молодой. Но это люди, которые принимают решения. И то, что они говорят, просто вот с таким спокойствием, ну да, нам придется вступить в войну. Или Макрон говорит, ну да, мы пошлем свои войска на Украину. И это произносится постоянно. То есть на полном серьезе вариант ядерной атаки, ядерной войны рассматривается, ну, как опция, как возможность. Вот сегодня вступил в должность новый президент Финляндии. Я сразу вспомнил вот эти ролики финские, которые меня потрясли тогда, про новые бомбоубежища. Это же было совсем недавно, когда в Финляндии запустили новое бомбоубежище и показали гражданам, что там, не волнуйтесь, там парковки, там фонтаны. То есть людям объясняют, что ядерная война, ну это как снег выпал, вот у нас бомбоубежище, там есть пирожные, фонтаны, запаркуйте машины, потом взяли, переждали, вылезли и дальше живем. Ну это же дичь какая-то, но это происходит. З нами на зв'язку Дмитро Снігирьов, політолог та військовий аналітик. Вітаємо, пане Дмитре, слава Україні. Героям слава, вітаю. Вітаємо, пане Дмитре. Ну от те, що відбувається в Одесі, це дійсно треба робити той висновок, який робить і президент, який говорить, що потрібно, щоб було більше систем протиповітряної оборони. Або все ж таки тут потрібна інша тактика, враховуючи те, що це, мені здається, вперше, коли дрон спричинив такі жахливі руйнування. Ну, в будь-якому разі потрібно посилення системи ППО. Ті самі дрони збиваються системами ППО малої або середнього радіусу дії. Відповідно, можливість їх нейтралізації буде напряму залежати в першу чергу від можливості української системи ППО. А вона пов'язана, на жаль, з постачанням відповідних систем з боку країн Заходу. Стосовно Су-34, їх порахувати досить легко. 14 за останній місяць було збито Збройними силами України. Варто говорити про те, що країна-окупант може наразі виробляти до 6 літаків за рік. Тобто фактично за місяць Збройні сили України знищили дворічний, скажімо, запас випуску цих бомбардувальників, які були випущені за останні роками російським ВПК. Це серйозні, надсерйозні показники роботи української системи ППО. Власне, деякі іноземні оглядачі припускають, що Україна зараз робить ставку на використання
Можливо, останніх зразків тих ракет, які потрібні для збиття ворожих об'єктів над нашим небом, для того, щоб відмінусувати якомога більше російських винищувачів на лінії боєзіткнення. Ми не знаємо, чи це є так, але менше з тим, на жаль, на кількість скидів керованих авіабомб на ЛВЗ це мало впливає. Буквально 29 лютого і ми маємо 152 скиди. Тобто винищувачів стає менше, а кабів не меншає, а то й більшає. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, давайте спростуємо інформацію БІЛ з приводу того, що ми ледь не використовуємо останні ракети. Я нагадаю, після останньої масштабної ракетної атаки по території України, а це січень місяць, уряд Великої Британії заявив про те, що виділяє додатково сотні ракет до систем ППО. Сотні. Тому от подібні інформації західні ЗМІ, до них варто ставитися критично. Причому це йде не тільки про БІЛ, та відповідно останні інформації New York Times та інших західних таблоїдах. З приводу кількості кабів, давайте говорити про те, що на початок широкомасштабного вторгнення у російській окупаційній армії було близько 140 Су-34. Тільки цієї модифікації, які відпрацьовують по позиціях Збройних сил України саме з використанням кабів. За два роки повномасштабного вторгнення було знищено близько 40 цих сушок. Тобто все одно залишається достатня кількість авіаційної техніки, щоб наносити удари по позиціях Збройних сил України. Але, пані Христина, я хотів би зауважити, що йдеться і про зміну тактики дій Збройних сил України. 14 Су, про що це свідчить? Про те, що почали перекидати засоби ППО, це Айріські і Петріоти безпосередньо до лінії бойового зіткнення, чого не було раніше. І варто відзначити, що ця тактика вже дає свої знаки. Після знищення чергового А-50У, це літака далекого радіолокаційного виявлення, їх кількість вильотів знизилася фактично до нуля, бо їх залишилося лише 6 на всю територію Російської імперії. Оце показник. А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до сьогоднього тексту в New York Times про те, що в українців, на відміну від росіян, є серйозні проблеми саме з оборонними спорудами, що і спричиняє можливі дії російських збройних сил на фронті в районі Авдіївки? От до цієї інформації я ставлюся більш ніж, ну скажімо так, об'єктивно. Мовиться про те, що навіть огляд Міністерства оборони Великої Британії, ми не беремо навіть таблоїди, останній огляд Міністерства оборони Великої Британії з приводу подій в районі Авдіївки. Цитую мови оригіналів. Збройні сили України мають менше фіксованих, добре захищених позицій. Відповідно, виникає запитання до Шмигаля і його уряду. Ви прозвітували про успішний характер створення інженерно-фортифікаційних споруд в Донецькій області. Ба більше того, сам Шмигаль був в Донецькій області і прозвітував про відповідно наявність інженерно-фортифікаційних споруд української лінії, назвемо її лінії Шмигаля. А де вона? Чому у окупантів наразі є тактичні успіхи після захоплення Авдіївки і подальше просування вглиб української території, захоплення українських населених пунктів Ласточкіна і Степове? Запитань більш ніж достатньо. Нас 5 місяців переконували про те, що в авральному порядку зводяться інженерно-фортифікаційні споруди. Натомість практика засвідчила прямо протилежне. Це не зважаючи на те, що та лінія, куди відійшли Збройні Сили України, з урахуванням ландшафту місцевості, а там природні водойми, давала всі шанси утримати цю лінію оборони, не дати можливість окупантам просунутися вглиб. Накануне глава МИД Украины Кулеба заявил, что ЕС планирует поставить 170 тысяч боеприпасов к концу этого марта. Оказывается, в Киев тайно приезжал глава ЦРУ Уильям Бёрнс. Что за успокоительное он привез, не сообщается. Про оружие не говорят.